Співробітники Прилуцького районного відділу поліції розшукали та затримали жінку, яка під час сварки завдала ножового поранення 34-річному прилучанину. Потерпілого госпіталізовано до лікарні, а зловмисницю поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Про це повідомляє сайт Головного управління Національної поліції України в Чернігівській області. Інформація про поранення чоловіка надійшла до поліції ввечері 12 червня. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група райвідділу та співробітники кримінальної поліції. У результаті проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що конфлікт між потерпілим, його знайомою та її співмешканцем виник під час спільного відпочинку. В ході сварки жінка вдарила знайомого ножем в груди, завдавши йому проникаючого поранення. Поліцейські встановили та розшукали зловмисницю, 33-річну місцеву мешканку. З місця події поліція вилучила знаряддя злочину та інші речові докази. Підозрювану затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне впровадження за частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Досудове розслідування триває.